Ну що, скільки нас збирало відер барабель з півдня? Скільки ти накопав, скільки я не збирала? Але зверза. Така гарна. Скільки ти накопав відер, ти не збори? Змучилась? Ну і добре. Знаєш, на що знімаю? В Америці покажу. Від для мами. Ну. Передаш привіт тобі від Якубовича. Мало привіт вам від Якубовича. Я оператор.